На акцію прийшли близько 30 учасників. Вони зібралися на театральному майдані у Тернополі. У руках у них державні прапори та плакати. Розпочали захід із гімну України. Запанує ми браття у своїй сторонці, душу діло ми положим за нашу свободу. Підтримати свого хлопця, який зараз обороняє Маріуполь, прийшла тернополянка Ольга Чекалюк. Дівчина каже, на зв'язок з бійцем виходить раз на тиждень. Подробності, звичайно, він не розповідає, адже їм заборонено розказувати все те, що може нашкодити їм, все те, що може допомогти ворогу, але каже, що вони тримають місто, вони тримаються, вони захищають людей, вони діляться їжею з людьми, а самі харчуються там, ну, таким снікерсом і віна. Каже, що ситуація насправді жахлива, бо з кожним днем кільце окупанта звужується, їх стає все більше і, відповідно, ну, якщо не прийде людська підмога та більше зброї, то може все це дуже погано закінчитися. Під час акції тернополянка Софія Гніденко прочитала свій вірш про війну. І мирних жителів, дітей чимало, ми втратили через проклятих москалів. Вам крові нашої замало, ідіть ви геть із нашої землі. Просити про воєнну деблокаду Маріуполя прийшла тернополянка Наталія Ахтаніна. Жінка каже, її племінник, боєць полку «Азов», зараз захищає Маріуполь. Наша влада каже, що неможлива зараз деблокада, тому що там є надзвичайно важкі такі обставини, можуть загинути ще більше людей. Але просили нас бійці, щоб ми зверталися з цією проблемою, щоб нас почув весь світ, потрібна важка збройна техніка, і ця блокада буде можлива. Організаторка акції Олена Біла розповідає, її чоловік у Маріуполі від початку повномасштабної війни. Жінка спілкується з ним щодня. Говорить тільки позитивно. Він не говорить нічого негативного мені, тому що він за мене переживає, тому що ми очікуємо дитинку, і він навіть в такій нереально важкий момент думає про мене більше, ніж про себе. Наша мета основна – це закликати людей не забувати про Маріуполь, робити все можливе, щоб Маріуполь був на слуху усіх. Таку акцію проводили також у Вінниці, Білій Церкві та Миколаєві, розповідає Олена Біла. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.